Майбутнє Європи. У Вінниці діти-переселенці показали виставу про життя на непідконтрольних українській владі територіях. Про труднощі та небезпеки за допомогою акторської майстерності розповідали 15 підлітків. Вони не актори, а ті, хто на власному досвіді стикнувся з окупацією. Тож, які історії вони розповіли та яким бачать майбутнє Європи, знає наша Анастасія Лесик. 18-річна Ярослава з Донецька після окупації рідного міста була змушена переїхати до Маріуполя. Тож про нелегке життя молоді на тимчасово окупованих територіях дівчина знає не чуток. Відтак про свою та долі інших, таких як вона, вирішила розповісти загалу. Я написала такий художній текст. Він такий специфічний, бо в кожних містах на нього реагують по-різному, але для мене це важливо сказати людям про майбутнє. Такого, можливо, не буде. Разом з Ярославою до Вінниці приїхали ще 15 її друзів. Спільно з ними вони показують виставу про дитинство підлітків на Сході, як воно складалося та яким вони бачать майбутнє України в Європі. Примусити їх задуматися про своє майбутнє, про те, хто вони, що вони, звідки вони. Дати зрозуміти, що підлітки – це не як іноді називає таке загублене покоління, що ми не ніщо, то що ми є, ми можемо діяти, в нас є позиція, в нас є свої думки, і ми маємо право їх висловлювати. Не можна було вийти на вулицю без документів. Пам'ятаю, як тато повертався за паспортом, щоб викинути сміття. А коли стріляли сильніше, мама казала мені грати на фортепіано. Я грала і не боялася. Кожен з 15 учасників вистави не є професійним актором чи автором. Утім, тексти до своїх монологів вони писали самі. Дуже багато вони говорять, вони просто кричать зі сцени про відсутність свободи у них особистої, про те, що постійно за них хтось щось вирішує. Батьки за них вирішують, вчителі за них вирішують. І що з ними в цьому відбувається? І яке майбутнє вони бачить далі. Тема війни та життя на окупованій території для більшості глядачів доволі далека, та вони зізнаються, про своє майбутнє після перегляду вистави замислились. Дуже страшно і тяжко так жити, бо в один момент все по-другому. Відрізняється багато чим, тому що, по-перше, в Вінниці мир, більш свобода, я ходжу в школу. Це незвичайний досвід для мене. Було дуже цікаво це все слухати, відчувати, розмірковувати. Ця вистава не зовсім про війну, але про людей, які проживали її по-своєму. Того це дуже цікаво почути. Виставу «Майбутнє Європи» створили в межах міжнародного проєкту «The Future of Europe». Організатори планують об'їздити 20 міст України. Вінниця наразі вже шосте місто, де відбувся показ. Анастасія Лесик, Ірина Гойнік. Новини «Правда» тут.